Маленька дівчинка з великим серцем. В рамках проєкту Дитячий погляд на недитячу війну до Миколаєва завітала 10-річна волонтерка з Японії, Мірай Раїші. За словами дівчинки, її місія в Україні побачити війну, якою вона є насправді, та розповісти про це дітям усього світу. В першу ж ніч у Миколаєві Міраї відчула на собі жахіття повітряної тривоги та прильоту у місті. Більше про місію дівчинки в Україні розкажуть наші кореспонденти. Десятирічна дівчинка з Японії завітала до України в рамках проєкту Дитячий погляд на недитячу війну. Міраї щираїші наймолодша волонтерка благодійної організації Постраждалі діти війни. Сам проєкт розпочався з дружби Міраї та семирічної дівчинки з Одещини Олександри Паскаль, яка втратила ногу в результаті ракетного обстрілу. Вона почала збирати цій дитині кошти на протест. І коли вона назбирала кошти, вона захотіла приїхати вручити Саші Пасхальці кошти і тим самим виразити її підтримку. Подорож Україною дівчинка розпочала з Ужгороду, де зустрілася з Олександром, аби власноруч передати їй виручені кошти. Міра розповідає, спершу збирала донати просто на вулицях, а потім разом зі своєю мамою вигадала новий спосіб для цього ми створили ці футболки. Принт для них вигадала я сама. Ми продаємо їх в Японії. Можливо, в майбутньому будемо продавати ще десь. Усі вручні кошти йдуть у фонд постраждалі діти війни. Вчора маленька японка приїхала до Миколаєва. В першу ж ніч у місті дівчинці довелось пережити російську ракетну атаку. Міра і ділиться. Було страшно, але це дозволило їй, хоча б, трохи зрозуміти, що відчувають українські діти щодня. Не менше вразила малечу і російська трофейна техніка, виставлена на вулиці Адміральській. Сьогодні я побачила російські танки. Я подумала, що від зброї, яку створила людина, не мають помирати інші люди. В цій війні, яка не має сенсу, дуже багато дітей загинуло просто так. Це дуже ранило мене. Нещодавно Мірай перемогла на конкурсі краси в Японії. Нині ж дівчинка готується представити свою країну у США. Однак маленька Онтерка на відріз відмовилась одразу їхати на підготовку до Сполучених Штатів Америки, поки не відвідає Україну і не побачить війну на власні очі, аби потім розповісти про це усьому світові. Первої в Україну приїхала десятилітня дівчинка, щоб розказати, про те, як пострадали діти із благополучної сторони. вона приїхала із країни висходящого сонця, де діти живуть просто щасливо, і вона приїхала об этом всім розказати, всю цю інформацію, розказати. Ни одна пропаганда в мире не сможет сказать, что она врет. Ни одна пропаганда в мире не сможет как-то опровергнуть ее слова. Она чиста. Это вообще наши дети, это маленькие ангелы. І то, що наділиє, это для України на сьогоднішній день самое страшне оружие для наших недругів. З собою волонтерка привезла український стяг, на якому збирала підписи та побажання нашому народу від дітей усього світу. Представники фонду кажуть: уміраї є надзвичайна здібність не лише об'єднувати людей, а й дарувати їм надію. Протягом наступних декількох днів дівчинка продовжить свій тур Україною, аби почути історії тих, чиє дитинство зруйнувала війна. Слава Україні! Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик, новини на телеканалі Март.